весь український бізнес зібрався на форумі YES – Yalta European Strategy, який проводить Віктор Пінчук. Раніше той форум завжди проходив у Ялті в Криму. Але оскільки у Ялті Путін почав свій безстроковий форум Yalta Russian Strategy, то пану Пінчуку довелося перенести свій форум з Ялти до Києва, поближче до Європи. Назву вирішили не міняти. YES було, YES і лишит. Але проблема, з якою ще стикнув пан Пінчук, знайти інше слово, яке ще починає на англійську літеру Y замість слова Ялта. І воно ще має знаходити у Києві. Якби форум проводили у київському районі Троєщина, то можна було би написати Троєсщина. Але вони вибрали мистецький арсенал коло лаври. Ну хоча в цьому щось є. Зберегти європейський напрям України – це таке мистецтво, бо постійно хтось заважає.